У Дніпрі презентували унікальний житловий комплекс «Панорама». При його будівництві використовували найсучасніші архітектурні рішення. Підземний паркінг, велика зелена зона, енергозберігаючі технології і, як бонус, неперевершений вид на Дніпро. Подбали забудовники й про активне дозвілля місцевих жителів. На території комплексу діятиме фітнес-клуб «Спортлайф». Ми сьогодні плануємо два комплекси строїть. Там ми плануємо проєктування двох фітнес-центрів і в одному, і в другому комплексі. Ми вже маємо соглашення з «Спортлайфами». І, мабуть, це для наших жильців міста буде дуже удобно. З нагоди відкриття житлового комплексу влаштували гучне святкування – фестиваль «Family Day». Партнером дійства стала мережа фітнес-клубів «Спортлайф». Була полоса препятствий, переживали, ребенок у нас, дочечка маленька, поэтому, в принципі, ми справились. Дуже цікаво, багато комплексів, прекрасна організація. Спасибо «Спортлайфу», спасибо строителям. На важливості житлових комплексів саме такого формату наголошують і представники місцевої влади. Фактично ми відкриваємо не просто житловий комплекс, ми відкриваємо міні-мікрорайон. Чому ми довольні роботою з компанією «Строїтель-П», тому що вони є добросовісними застройщиками. А з добросовісними застройщиками, звісно, працювати комфортно, приємно міським властям. Квартира в «Панорамі» є ідеальним вибором для молодих людей, переконаний забудовник. Адже концепція житлового комплексу полягає у створенні ідеального простору для відпочинку.